Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Ромбоподібний мозок. Довгастий мозок, мілінцефалон, медуля облюнгата, за свою форму одержав таку назву цибулини, бульбус. Він становить відділ головного мозку, найближчий до спинного мозку і є його безпосереднім продовженням. Його довжина приблизно 25 мм. У довгастому мозку розрізняють вентральну, дорсальну і бічні поверхні. Нижня межа довгастого мозку відповідає рівню великого потилочного отвору черепа, рівню перехрестя пірамід, а також місцю виходу корінців першої пари спинномозгових нервів. Верхня межа довгастого мозку на дорсальній поверхні стовбура мозку відповідає розташуванню мозкових смужок стрія медулярис, які ділять ромбоподібну ямку фоса ромбоїда на дно четвертого шлуночка на верхні і нижні відділи. Верхня межа довгастого мозку на вентральній поверхні стовбура мозку знаходиться біля заднього краю моста, де розташована поперечна борозна, з якої відходить шоста пара черепних нервів. Всередині борозни залягає сліпий отвір довгастого мозку – форамен секу медулі облюнгати. Від отвору прямує вниз по вентральній поверхні довгастого мозку передня серединна ущелина – фісура медіана антеріор, яка продовжується на спинний мозок. На вентральній поверхні по боках фісура медіана міститься два видовжених підвищення – піраміди довгастого мозку, піраміди з медуля облюнгати або піраміди цибулини, піраміди з бульбі. Всередині кожної піраміди проходять волокна кірково-спинномозгових пірамідних шляхів. У каудальному напрямку піраміди поступово звужуються по мірі того, як більша частина волокон пірамідних шляхів перехрещується протягом 6-7 мм у перехресті пірамід – декосатіо пірамідіум. Перехрещені волокна потім йдуть у бічні канатики спинномозгового мозку протилежних сторін, утворюючи бічний кірково-спинномозговий шлях – трактус кортико-спіналіс латераліс. Неперехрещувані волокна продовжуються в передні канатики спинного мозку по тій самій стороні, утворюючи передній кірково-спинномозговий шлях – трактус кортико-спіналіс антеріор. Збоку від пірамід лежить олівка. Вона має вигляд еліпсоподібного підвищення, складається з сірої речовини, нижній оливковий комплекс, complexus olivaris inferior, або нижні оливні ядра, nuclei olivaris inferioris, вкриті тонким шаром білої речовини. Олива відмежована від піраміди передньобічною борозною, sulcus anterolateralis, з якої виходять корінці 12-ї пари черепних нервів. Дорсальна поверхня довгастого мозку складається з двох відділів. Нижній лежить відкрито, верхній входить до складу ромбоподібної ямки, яка утворює дно четвертого шлуночка. Посередині нижнього відділу тягнеться задня серединна борозна sulcus medianus posterior, яка розмежовує правий і лівий тонкі пучки. Тонкий пучок відмежовується від клиноподібного пучка за допомогою задньої проміжної борозни sulcus intermedius posterior. Обидва пучки закінчуються у стовшеннях, що мають назву горбків, відповідно тонкий горбок – туберкулі грацілі та клиноподібний горбок – туберкулюм куніатум. У товщі цих горбків лежать одноіменні ядра, всі описані вище пучки, і борозни є продовженням одноіменних утворень спинного мозку. По бічній поверхні з боку від заднього канатика довгастого мозку піднімається подовження бічного канатика спинного мозку. Ці утворення відділяє одне від одного задньобічна борозна – sulcus posterolateralis, з якої виходить корінці 9, 10, 11 пар черепних нервів. Бічний канатик безпосередньо продовжується у нижню мозочкову ніжку – pedunculus cerebellaris inferior, яка з'єднує довгастий мозок з мозочком. На фронтальному розрізі, проведеному через довгастий мозок, на рівні олив можна побачити білу та сіру речовину. В нижньобічній поверхні розміщений нижній оливний комплекс – complexus olivaris inferior, який утворений складно побудованими сполученням сірої речовини. Загальний образ цього комплексу нагадує зубчасте ядро мозочка і зв'язаний з ним нервовими волокнами оливо-мозочкового шляху – трактус оліво-церебелярис. Від ядер нижнього оливного комплексу до шийних сегментів спинного мозку йде екстрапірамідальний оливо-спинномозговий шлях – трактус оліво-спіналіс. З боку від клиноподібного ядра розміщене додаткове клиноподібне ядро – nucleus cuneatus accessorius, яке розглядають як гомолог nucleus thoracicus posterior – seonucleus dorsalis спинного мозку. До цього ядра йдуть
колатеральні гілки від фасцікулю конеатус у вигляді фібри спіноконеати, а від нього починається фібра конеоспіналіс. Від додаткового клиноподібного ядра починаються задні зовнішні дугоподібні волокна – фібра, кунеати, екстерне, постеріорис, які далі входять до складу нижніх мозочкових ніжок. Ці волокна формують клиноподібно-мозочковий шлях трактус кунеато-церебелярис – провідник пропріоцептивних імпульсів від верхньої кінцівки і таким чином заміщують задній спінномозговий мозочковий шлях у сегменті спинного мозку, розташований вище C8. У вентральному шарі білої речовини, що оточує піраміди, розташовані дугоподібні ядра – нуклеї аркуаті, які є каудальними продовженнями ядер моста – нуклеї понтіс. Від нуклеї аркуаті починаються передні зовнішні дугоподібні волокна – фібра аркуати екстерне артеріорес, які йдуть у білій речовині, що обмежовує фіссура медіана антеріор назад і догори по поверхні оливи і пірамід, а потім вступають до нижніх мозочкових ніжок між нижніми. Оливним комплексом міститься так званий міжоливний шар, утворений внутрішнім дугоподібними волокнами, фібри аркуати інтерне, відростками клітин, що утворюють тонке і клиноподібне ядра. На нейронах цих ядер перемикаються волокна фасцікулюс граціліс і фасцікулюс куніатус, і далі йде цибулино-таламічний шлях трактус бульбу-таламікус, пропріоцептивний шлях кіркового напрямку, цей шлях формує присередню петлю – лімніскус медіаліс і перехрещується в перехресті присередніх петель – декусатіо лімніскорум медіалюм. Волокна цього перехрестя утворюють шов довгастого мозку – рафе медуля облонгати, розташований вздовж серединної лінії довгастого мозку. Поблизу від шва міститься ядра шва – нуклеї рафе, які належать ретикулярній формації. Дорсальна в білій речовині довгастого мозку визначається задній поздовжній пучок, дорсальний поздовжній пучок, фасцікулюс лонгітудіналіс постеріор, фасцікулюс лонгітудіналіс дорсаліс, утворений головним чином серотонінергічними та пептидинергічними волокнами, що з'єднують між собою гіпоталамус, верхні горбки покрівельної пластинки та ядра 5, 7, 9, 10, 11, 12 пар черепних нервів. Завдяки таким поздовжнім і поперечним зв'язкам нюхові і смакові імпульси впливають на рефлекси, що проявляються поєднанням між собою звужування, ковтання, секреції слини і шлункового соку. Вентрально по відношенню до фасцікулюс лонгітудіналіс постеріор розташований присередній поздовжній пучок фасцікулюс лонгітудіналіс медіаліс. Він починається в середньому мозочку від екстрапірамідальних ядер проміжного ядра або ядра кахаля. Нервус інтерстіналіс і ядра присереднього поздовжнього пучка або ядра Даркшевича. Нервус фасцікулі лонгітудіналіс медіаліс. Волокна цього пучка з'єднують між собою в поздовжних і поперечних напрямках рухові ядра 3, 4 і 6 пар черепних нервів. Крім того, ці окорухові ядра з вестибулярними ядрами 8 пара черепних нервів і з ядрами 11 пара черепних нервів, а також мотонейронами передніх рогів спинного мозку, які інервують м'язи шиї. Завдяки цьому пучку стає можливо співдружність і узгодженість руху очей, бінокулярний стереоскопічний зір, а також фіксація погляду при рухах. У довгастому мозку розташовані ядра 9, 10, 11, 12 пар черепних нервів, які беруть участь в інервації внутрішніх органів і похідних зябрового апарату. Тут походять висхідні провідні шляхи до інших відділів головного мозку. Вентральні відділи довгастого мозку представлені несхідними шляхами. Довгастий мозок, як і деякі інші відділи мозку, слугує місцем локалізації ретикулярної формації, а також таких життєво важливих центрів, як центри кровообігу і дихання. Ретикулярна сітчаста формація складається з розповсюджених на значному просторі перикаріонів нейронів, об'єднаних в нечітко окреслені ядерні групи. Перикаріони сусідніх нейронів розмежовані широкими дендритними розгалуженнями і з'єднані великою кількістю колатералій аферентних і еферентних аксонів. Як тип нейрональної організації, ретикулярна формація є характерною особливістю дорсальної частини стовбура великого мозку. Крім участі в регуляції ядру життєво важливих функцій впливу на рефлекторну діяльність спинного мозку, ретикулярна формація бере участь у механізмах сну і неспання. Чинить генералізовану як активуючу і пригнічуючу дію кори великого мозку. Неспецифічна система сітчастої формації сама діє на специфічні структури – рухові, сенсорні, мовні та інші, виконуючи функцію генератора енергії,
настраювача, рівня їх збуджування, регулятора зупинення їх активності. Постійна діяльність як висхідних, так і несхідних їх систем підтримується імпульсами, які надходять по колатеральних від різних специфічних, що проходять подряд аферентних шляхах. Таким чином, ретикулярна формація діє як на специфічна сенсорна система паралельно специфічній сенсорній, тобто як друга аферентна система CNS. У декілька груп ядер ретикулярної формації довгастому мозку. Перше. Ядра шва, нуклеї рафес, розташовані вздовж середньої лінії стовбура мозку. Друге. Сітчасті ядра, нуклеї ретикулярис, які поділяються на А. Присередню групу гігантсько-клітинних ядер, нуклеї гігантоцелюлярис. Б. Бічну групу дрібноклітинних ядер, нуклеї парвоцелюлярис. Що стосується структурного оформлення дихального центру, то з'ясовано, що головним в цьому плані є інспіраторні нейрони передньолатеральної частини ядра одинокого шляху – нуклеус трактус солітарі. Від цих нейронів починається трактус солітаріо спіналіс. Важливими структурами дихального центру є також подвійне ядро – нуклеус амбігус і позаподвійне ядро – нуклеус ретроамбігус, які складаються то як з інспіраторних, так і з експіраторних нейронів. Дихальний центр продовжується з довгастого мозку у міст і середній мозок. Важливими несхідними шляхами дихального центру, які йдуть через довгастий мозок, є перше – від ядер шва стовбура мозку, трактус рафеспіналіс антеріор, трактус рафеспіналіс латераліс. Друге – від нуклеї ретикулярис, фібри ретикулоспіналіс і їх частини – трактус бульборетикулоспіналіс і трактус понторетикулоспіналіс. Третє. Від блакитного місця – трактус церулоспіналіс. Велика кількість подібних шляхів пов'язана з тим, що дихання обслуговує три важливі для людини функції. Гомеостаз – членоподільну мову, в тому числі і такі складні її прояви, як спів тощо, автоматичну емоційну секрецію, сміх, плач тощо. Задній мозок. Задній мозок – метенцефалон, складається з двох частин – моста і мозочка. Міст Понс був названий так італійським анатомом Варольо 1543-1575, тому що з'єднує вентрально дві півкулі мозочка, розташовані над четвертим шлуночком. Міст з'являється тільки у савців у зв'язку з розвитком плаща головного мозку. У людини він найбільш розвинений. Знизу міст межує з довгастим мозком. Зверху з'єднується за допомогою верхніх мозочкових ніжок. Педункулі церебраліс суперіоріс зі середнім мозком. Між верхніми мозочковими ніжками натягнута пластинка білої речовини. Верхній мозочковий парус. Велюм медулярі суперіус. Раніше за BNA всі ці структури разом з трикутником петлі, тригоном лімнісці виносили до перешийка ромбоподібного мозка – істмус ромбенцефалі. Міст має дві частини – основну частину моста – Pars basilaris pontis і покрив моста tegmentum pontis, а також відповідно дві поверхні – вентральну, що прилягає до клівус основи черепа, і дорсальну, що обернена в порожнину четвертого шлуночка. Межею між pars basilaris pontis і tegmentum pontis на фронтальному зрізі є трапециподібне тіло – корпус трапезоїдеум, утворений поперечними волокнами, які йдуть від передніх завиткових ядер – нуклеї кохлеаріс антеріоріс – восьма пари черепних нервів. Парс базіляріс понтіс – це широкий поперечний виступ білого кольору. Задній його край виразно відмежований від довгастого мозку глибокою горизонтальною борозною – цибулино мостовою борозною. Сулькус бульбопонтінеус – з глибини якої виходить шоста пара черепних нервів. В обох бічних кінцях цієї борозни між мостом, довгастим мозком і мозочком міститься мостомозочковий кут – ангулюс понтоцеребелярис, з якого виходить корінці сьомої і восьмої пари черепних нервів. Передній край мосту на вентральній поверхні стовбура головного мозку також різко відокремлений від ніжок мосту. У бічному напрямі міст, поступово звужуючись, переходить у середні мозочкові ніжки – педункулі церебелярис меді. У тому місці, де міст переходить у педункулюс церебелярис медіус, з нього своїми двома корінцями виходить п'ята пара черепних нервів. Умовна лінія, що з'єднує місце виходу з мозочку п'ятої та сьомої пари, трічастолицева лінія, з межею, що відокремлює середину мозочкову ніжку.
На вандральній поверхні моста посередині лінії прямує досить широка основна борозна Сулькус Базіляріс. Ця борозна обумовлена розташуванням обох пірамідних шляхів, які лежать досить поверхнево у товщі вандрального відділу моста. У цій борозні лежить одноіменна артерія. На фронтальному зрізі моста в Трегментум Понтіс вище трапециподібного тіла можна побачити ядра 8-5 пар черепних нервів. Посередині лінії моста проходить утворений волокнами головного ядра трійчастого нерва шов моста Рафа Понтіс. Поблизу нього розташовані сформовані переважно серотонінергічними нейронами ядра шва нуклеї Рафес. Nucleus Raphis Magnus, Nucleus Raphis Pontis, Nucleus Raphis Medianus, Nucleus Raphis Posterior. З боку від Рафи Понтіс проходять волокна покривно-спинно-мозгового шляху Tractus, Tectospinalis, а також Fasciculus Longitudinalis Medius і Fasciculus Longitudinalis Posterior. Позаду трапеції подібного тіла знаходиться сітчаста формація, Formatio Reticularis, а з боку від неї медіальна петля, Limniscus Medialis, яка об'єднує шляхи кіркового напрямку Tractus Bulbo Thalamicus, спинномозгову петлю Limniscus Spinalis і трійчасту петлю Limniscus Trigeminalis. До складу спинномозгової петлі входять Tractus Spinothalamicus Anterior і Tractus Spinothalamicus Lateralis. Трійчаста петля утворена волокнами, які йдуть від чутливих ядер трійчастого нерва, спинномозгового ядра трійчастого нерва, Nucleus Spinalis, нерві Trigemini, ядра больової і температурної чутливості головного ядра трійчастого нерва, Nucleus Principialis, нерві Trigemini, ядра тактильної чутливості середньомозгового ядра трійчастого нерва, Nucleus Mesencephalicus, нерві Trigemini, які ядра пропріоцептивної чутливості. Всі ці волокна прямують до таламуса, тому інша назва трійчастої петлі – трійчастотоломічний шлях Tractus Trigeminothalamicus. Pars basilaris pontis містить поздовжні і поперечні волокна. Серед поздовжніх на східних волокон слід визначити кірково-спинно-мозгові волокна фібре кортікоспіналіс, кірково-ядерні волокна моста фібре кортіконуклеарис понтіс, кірково-сітчасті волокна фібре кортікоретикулярис, кірково-мостові волокна фібре кортікопонтіне. Зв'язують кору півкуль великого мозку з ядрами моста. Більшу частину поперечних волокон складають мостомозочкові волокна фібре понтоцеребелярис, які йдуть від нуклеї понтіс через середні мозочкові ніжки до кори півкуль мозочка. Мозочок. Мозочок – церебелем і похідним ромбоподібного мозку і розвивається у зв'язку з рецепторами гравітації. Мозочок є в усіх хребетних, хоч розвинутий він далеко не однаковий навіть у представників одного і того ж самого класу тварин. Це обумовлено характером рухів тварин. Чим вони складніші, тим краще розвинутий мозочок. Мозочок вперше з'явився у круглоротих – міноги у вигляді поперечної пластинки. У нижчих хребетних риб відокремлюються парні вушкоподібні частини – архіцеребелюм і непарне тіло – паліоцеребелюм, яке відповідає черв'яку. Півкулі мозочка з'являються тільки у савців – неоцеребелюм. Таким чином, мозочок в процесі розвитку пройшов три стадії відповідно до зміни способів пересування тварин. Мозочок людини становить найбільший відділ ромбоподібного мозку, який заповнює більшу частину задньої черепної ямки. Зверху до мозочка прилягають потилочні кістки великого мозку, які відокремлені від мозочка поперечною щілиною великого мозку – фісура трансверса церебрі. На нижній поверхні мозочка є широке поглиблення – долинка мозочка – валекуля цереблі, до якої прилягає дорсальна поверхня довгастого мозку. Мозок поділяється на тіло мозочка та клаптико-вузликову частину, між якими є заднобічна щілина мозочка – фісура постеро-латераліс. Тіло мозочка, корпус церебелі, складається з двох півкуль та черв'яка, розташованого між ними. Три пари мозочкових ніжок, які лежать в довгастому мозку і мосту, зв'язують мозочок з іншими відділами головного мозку. Поверхня мозочка вкрита шаром сірої речовини, яка складає кору мозочка, кортекс церебелі, і утворює вузькі звивини, листки мозочка, фолія церебелі, відокремлена одна від одної щілинами мозочка, фісури церебелі. Глибокі щілини поділяють мозочок на часточки, льобулі церебелі. Серед них слід виділити найбільш ізольовану маленьку часточку, клаптик, флокулюс, а також зв'язану з клаптиком частину, вузлик, нодулюс. Флокулюс з'єднаний з нодулюс за допомогою тоненької смужки, ніжок клаптика, педікулі, флокулі,
які присередньо переходять у тоненьку півмісяцеву пластинку, нижній мозочковий парус, велюм медуляре інферіус, флокулюс нодулюс і педікулі флокулі разом становлять клаптикову звукову частину, льобус флокулю нодуляріс. Щілини тіла мозочка йдуть не прериваючись через півкулі і черв'як, тому кожній часточці черв'яка відповідає пара часточок півкулі. Найбільша частка мозочка, льобус постеріор, відокремлена від меншої передньої частки, льобус антеріор церебелі, за допомогою першої щілини, фісура пріме. До складу передньої частки мозочка входять. Перше. Часточки черв'яка, язичок мозочка, лінгва церебелі, центральна часточка, льобус централіс, вершина, кульмен. Друге. Часточки впівкуль, крило центральної часточки, аля льобулі централіс, передня чотирикутна часточка, льобулюс квадрангуляріс, антеріор. До складу задньої частки мозочка входять. Перше. Часточки черв'яка. Схил. Деклів. Листок черв'яка. Фолім верміс. Горб. Тубер. Піраміда. Піраміс. Язичок. Уволя. Друге. Часточки півкуль. Задня чотирикутна або проста часточка. Льобулюс. Квадрангуляріс постеріор. Сео сімплекс. Верхня півмісяцева часточка. Льобуліс. Семілюнаріс суперіор. Нижня півмісяцева часточка – льобус семілюнаріс інферіор. Присередня або тонка часточка – льобулюс парамедіанус сео граціаліс. Двочеревцева часточка – льобулюс бівентер. Мигдалик мозочка – тонзіля церебелі. Льобулюс флоконодуляріс належить до філогенетично-стародавнього мозочка – архіцеребелюм. Архіцеребелюм функціонально пов'язаний з пристінковими ядрами нуклі вестибулярис – восьмої пари черепних нервів за допомогою фібри вестибулю церебелярис, тому ще має іншу назву – пристінкомозочок, вестибулю церебелюм. Стародавній мозочок забезпечує рівновагу тіла людини. До давнього мозочка – паліоцеребелюм – належить передня частка мозочка. Паліоцеребелюм одержує волокна пропріоцептивної чутливості від спинномозгово-мозочкових шляхів, тому ще має іншу назву – спинномозгово-мозочковий. Спіноцеребелюм. Давній мозочок підтримує тонус м'язів, враховує силу гравітації та інервацію. Більшу частину нового мозочка, неоцеребелюм, складає задня частка мозочка. До неї йдуть мостомозочкові волокна від ядер моста. Тому новий мозочок має ще іншу назву – мостомозочок, понтоцеребелюм. Новий мозочок забезпечує тонку синхронізацію м'язового тонусу при вольових рухах. Сіра речовина, що розміщена на поверхні мозочка, утворює шар мозочкової кори – кортек церебелі, завтовшки біля 1 мм. Своєрідне розташування сірої та білої речовини на зрізах мозочка дістало назву дерева життя – арбор віт церебелі. Схожість площини розрізу мозочка з зубчастими листям цього дерева призвело до появи такої самої назви в анатомії. У товщі тіла мозочка розташовані скупчення сірої речовини у вигляді ядер мозочка – нуклій церебелі. Філогенетично наймолодшим є зубчасте ядро – нуклеус дентатус. Спереду від зубчастого ядра розташоване коркоподібне ядро – нуклеус емболіфоріс. Закриває ворота зубчастого ядра – хілюм нуклеї дентаті, як корок отвір пляшки. Присередньо міститься кулясте ядро – нуклеус глобулюс і ядро вершини – нуклеус фастігії. Від ядра вершини в бічний канатик спинного мозку прямує вершину спинномозговий шлях трактус фастігіоспіналіс. Мозочок за допомогою мозочкових ніжок педункулі церебелярис з'єднується з іншими відділами головного мозку. Верхня мозочкова ніжка педункулі церебелярис суперіор з'єднує мозочок з середнім мозком. Ця ніжка містить волокна. Перше, що йдуть до середнього мозку, зубчасто-червоноядерні. Друге, що йдуть до проміжного мозку, зубчасто-таламічний шлях. Третє, що йдуть від спинного мозку, передній спинномозговий мозочковий шлях. Волокна останнього перехрещується в верхньому мозочковому парусі, що натягнений між верхніми мозочковими ніжками. Середньомозочкова ніжка, педункулюс церебелярис медіус, містить кірково-мостово-мозочкові шляхи і сполучає кору півкуль великого мозку через міст з мозочком. Нижня мозочкова ніжка, педункулюс церебелярис інферіор, зв'язує мозочок з довгастим мозком. Ця ніжка містить волокна, що йдуть від довгастого мозку, оливо-мозочковий шлях та передні і задні зовнішні довгоподібні волокна.
Друге, що йдуть від спинного і довгастого мозку, задній спинномозгово-мозочковий шлях і клиномозочкові волокна від нуклеуску natus accessorius довгастого мозку, які приєднуються до нього. Третє, що йдуть від пристінкових вестибулярних ядер і закінчуються в клаптико-вузликовій частці, пов'язаній з ядром вершини. Четверте, що йдуть від ретикулярної формації стовбура мозку. У складі нижньої ніжки мозочка також проходить еферентний шлях фасцікулюс фастігіо вестибулярис, що йде до пристінкових ядер і утворює еферентну ланку пристінково-мозочкового модулюючого кільця зворотного зв'язку. За допомогою цього шляху мозочок впливає на рухову активність спинного мозку через пристінково-спинномозгові шляхи та присередній поздовжній пучок. За сучасними уявленнями, педункулюс церебелярис інферіор складається з двох функціонально і структурно окремих частин – мотузкового тіла і білямотузкового тіла. Мотузкове тіло – корпус рестіформе, розташоване на дорсальній частині довгастого мозку і містить різноманітні мозочкові аферентні волокна. Білямотузкове тіло – корпус юкста рестіформе з'єднується з корпус рестіформе, на вході до мозочка і містить тільки сполучені ланки між пристінковими ядрами, корою мозочка і ядром вершини. Четвертий шлуночок. Четвертий шлуночок – вентрикулюс квадратус. Є непарною порожниною ромбоподібного мозку. Він містить спинномозгову рідину і сполучається вгорі через водопровід середнього мозку з третім шлуночком, внизу з центральним каналом спинного мозку через отвори в судинному прошарку – теляхороїда, з-під павутинним простором головного мозку. За формою четвертий шлуночок нагадує намет, вершина якого обернена вгору, а основа вперед і вниз. Основа намету, яка становить дно четвертого шлуночка ромбоподібної форми, звідси її назва – ромбоподібна ямка – фоса ромбоїде. Верхні краї ромбоподібної ямки обмежовані верхніми мозочковими ніжками, а нижні – нижніми мозочковими ніжками. Ромбоподібна ямка вистелена вкритою епендимною сірою речовиною, має досить складний рельєф. Подовжнику ромбоподібної ямки тягнеться серединна борозна сулькус медіанус, яка ділить ямку на дві симетричні правий і лівий трикутники. Вкриті мієліном мозгові смуги четвертого шлуночка стрія медулярис вентрикулі квадриті виразно контактують на сірому тлі ямки і поділяють її на два неоднакові за величиною трикутники. Нижній утворений дорсальною поверхнею довгастого мозку і верхній утворений дорсальною поверхнею моста. Обидва боки від серединної борозни тягнуться два присередніх підвищення – іменентія латераліс, кожне з яких має в нижніх відділах верхнього трикутника лицевий горбок – колікулюс фаціаліс, латерально – еміненція медіаліс і колікулюс фасціаліс, обмежовані пограничною борозною сулькус ліміталіс, у верхніх відділах якої залягає темного кольору простір – блакитне місце – льокус церуліус. Блакитне місце утворене скупченням головним чином норадренергічних нейронів, які мають пігмент, що містить мідь, за рахунок окиснення якої місце має на ізольованому анатомічному препараті блакитний колір. В середніх і нижніх відділах пограничної борозни можна бачити верхню ямочку fovea superior і нижню ямочку fovea inferior. Заглиблення в бічних кутах ромбоподібної ямки утворюють бічні закутки recessus lateralis. Кожний бічний закуток закінчується у самому куті бічним отвором апертура латераліс нижнього мозочкового паруса. Між бічним закутком і пограничною борозною розташоване пристінкове поле area vestibularis, місце розміщення пристінкових і завиткових ядер восьмої пари черепних нервів, по периферії якого перечно простягається стрія медулярис вентрикулі квадраті. Донизу від area vestibularis залягає трикутник під'язикового нерва тригоном нерві гіпогльосі. Латеральніше нижньої частини цього трикутника міститься другий менший трикутник – трикутник блукаючого нерва тригоном нерві вагі. Під останнім є посмугована численними борознами ділянка, яку ще Герофіл називав писальним пером. Над цим місцем розташована засувка – обекс, яка є кінцевою ділянкою нижнього краю покриву четвертого шлуночка. Нижче засувки починається центральний канал спинного мозку. В передньому куті ромбоподібної ямки знаходиться задній отвір середнього мозку, який стародавні анатоми називали анус церебрі. Покрив четвертого шлуночка, тегмен вентрикулі кварті, утворений спереду переднім мозочковим парусом, велюм медуляре суперіус, і заднім нижнім мозочковим парусом, велюм медуляре інферіус, доповненими судинним прошарком теляхороїда,
Обидва паруси, вдаючись у мозочок, утворюють обернену до гори вершину – фастікіум. Судинний прошарок становить ділянку м'якої мозкової оболонки, вкриту шаром епітелію, який є рудиментом тінки ромбенцефаля. Судинний прошарок на перших етапах ембріонального розвитку з усіх боків замкнений і тільки пізніше проривається, утворюючи сполучення у вигляді отворів з порожниною четвертого шлуночка і порожниною підпавутинного простору. Таких отворів є три. Один серединний отвір апертура медіана, більший за розміром лежить над завузкою. Два бічні отвори апертура латераліс є продовженням ресерус латераліс. На оберненій в порожнину шлуночко поверхні теля хороїда є судинне сплетення плексус хороїдеус. У ньому розрізняють середню частину, яка тягнеться вздовж середньої лінії, у вигляді двох паралельних смужок і дві бічні, які містять латеральніше і звертають в ресерус латераліс. Ці дві бічні частини плексус хороїдеус входять через бічні отвори четвертого шлуночка. В минулому це співвідношення бічного отвору і сплетення анатоми називали корзиною квітів. Проекція ядер черепних нервів на ромбоподібну ямку. Сіра речовина розміщена всередині стовбура головного мозку. На ромбоподібну ямку проєктуються ядра від 5 до 12 пар черепних нервів, які розміщені в товщі моста і довгастого мозку. Слід зазначити, що замкнена нервова трубка на місці переходу спинного мозку в довгастий мозок і міст розкрита по своєму задньому боку, ніби книжка. Внаслідок цього сіра речовина гомологічно заднім рогам спинного мозку розійшлась по боках, а та, що гомологічно переднім рогам, залишилась у присередньому положенні. Тому чутливі ядра черепних нервів проєктуються на ромбоподібну ямку і бічних її частках, в рухові в присередніх, а вегетативні парасимпатичні ядра у проміжних. 12 пара – під'язиковий нерв, нервус гіпогльосус. Має одне рухове ядро, ядро під'язикового нерва, нуклеус нерві гіпогльосі, яке проєктується на одноіменний трикутник у нижній частині ромбоподібної ямки. 11 пара – додатковий нерв, нервус асесоріус. Має два рухових ядра. Перше – ядро додаткового нерва, нуклеус нерві асесорій. Міститься в передніх рогах шийних сегментів спинного мозку. Друге – подвійне ядро, нуклеус амбігус. Міститься в довгастому мозку дорсально від нижнього оливного комплексу і є спільним для 11, 10 і 12 пар черепних нервів. 10 пара – блукаючий нерв, нервус вагус, має три ядра. Перше – ядро одинокого шляху, нуклеус трактус солітарі, яке в класичному варіанті розглядають як чутливе. Воно неоднорідне, забудовує функцію. Це ядро спільне для 12, 9 і 10 пар черепних нервів. Друге – подвійне ядро, нуклеус амбігус, є руховим і спільним для 9, 10, 11 пар черепних нервів. Третє. Заднє ядро блукаючого нерва. Дорсальне ядро блукаючого нерва. Нуклеус постеріо нерві вагіс, нуклеус дорсаліс нерві вагі. Проєктується на трикутник блукаючого нерва в нижній частині ромбоподібної ямки. Дев'ята пара. Язиково-глотковий нерв. Нервус глософарінгеус. Має три ядра. Перше. Ядро одинокого шляху. Нуклеус трактус солітарі. Є чутливим і спільним для 7, 9, 10 пар черепних нервів. Друге – подвійне ядро, нуклеус амбігус, є руховим і спільним для 9, 10, 11 пар черепних нервів. Третє – нижнє слиновидільне ядро, нуклеус сальваторіус інферіус, є вегетативним секреторним ядром, яке проєктується на присереднє підвищення в нижньому трикутнику ромбоподібної ямки. Восьма пара – пристянково-завитковий нерв, нервус вестібулю кохлеаріс. Має групу чутливих ядер, які проєктуються на бічні кути ромбоподібної ямки в ділянці area vestibularis. Пристянкові ядра, переднє, бічне, верхнє, нижнє. Nucleus vestibularis medius, lateralis, superior et inferior. Наявність у людини чотирьох ядер віддзеркалює ранні стадії філогенезу, коли у нижчих хребтових було декілька окремих приймаючих гравітаційних апаратів. Передні і задні завиткові ядра. Nucleus cochlearis anterior et posterior проєктуються латеральніше від пристінкових ядер. Сьома пара – лицевий нерв. Нервус фаціаліс має три ядра. Ядро одинокого шляху, нуклеус трактус солітарій, є чутливим і спільним для 7, 9 та 10 пар черепних нервів. Ядро лицевого нерва – нуклеус нерві фаціаліс, є руховим, волокна якого роблять петлю навколо ядра відвідного нерва, за рахунок чого утворюється колікулюс фаціаліс.
Верхнє соліновидільне ядро нуклеус Salivatorius superior є вегетативним секреторним ядром, яке проєктується на присереднє підвищення у верхньому трикутнику ромбоподібної ямки. Шоста пара – відвідний нерв, nervus abducens, має одне рухове ядро, nucleus nervi abducentis, яке проєктується в colliculus facialis. П'ята пара – трійчастий нерв, nervus trigeminus, має чотири ядра. Перше – головне ядро трійчастого нерва, nucleus principalis nervi trigemini, є чутливим і проєктується вдовж сальній частині верхнього відділу моста. Друге – спільномозгове ядро трійчастого нерва, nucleus spinalis nervi trigemini, є чутливим і продовжується по всьому довгастому мозку до шийного відділу спинного мозку. Третє – середньомозгове ядро трійчастого нерва, nucleus mesencephalicus nervi trigemini, є чутливим і розташоване більшою мірою в середньому мозку. Четверте – рухове ядро трійчастого нерва, nucleus motorius nervi trigemini, є руховим і розміщене в мосту пересередніше чутливих ядр.